Пасинок вбитого судді Трофімова Валерій Завершинський не є підозрюваним у справі. Прокуратура спростувала занепокоєння нерідного сина служителя Феміди. Місяць тому Завершинський заявив спочатку в соцмережі, потім в інтерв'ю новинам АТН, що слідство саме його хоче зробити головним підозрюваним. Мовляв, міністр МВС особисто дав розпорядження закрити Завершинського за будь-якого приводу, а знайомих нібито примушують давати свідчення проти нього. Та й сам він отримує погрози. На камеру Валерій був меншим оцінним та заявив, що не може бути головним підозрюваним хоча б тому, що сам мріє знайти справжнього вбивцю. Я вам скажу так. З 15 декабря прошлого года одной из основных жизненных целей для меня стало найти убийц моей семьи. И мне очень жаль, что надежды на тех, кто должен их искать, на сегодняшний день, к сожалению, не оправдались. Але в прокуратурі побоювання Завершинського щодо його арешта не підтверджують. Говорять, у цій справі, незважаючи на резонанс та велику роботу слідчих, підозрюваних немає. На сегодняшний день подозрения о совершении данного преступления Пасынку не выдвинуто, поэтому основания полагать, что он виновен, пока нету. Шукати вбивць потрібно серед можновладців або працівників спецслужб, наполягає Завершинський, бо вірить у вбивство через професійну діяльність. Володимир Трофімов був не тільки суддею Фрунзенського суду, а й суддею спецсуду, тобто був допущений до секретної інформації, давав дозволи на прослуховування телефонів чиновників і проведення негласних слідчих дій, каже пасинок вбитого. Володіючи компроматом на когось з представників влади, Трофімов міг стати незручним. Однак підтвердити інформацію про те, що Трофімов був спецсуддею, в СБУ не змогли. А в апеляційному суді ані підтвердили, ані спростували. Ветеран карного розшуку В'ячеслав Картавих пояснює, що розглядати цивільні та кримінальні справи в тій частині, де є державні секрети, суддя районного суду просто не має права. В нашій Харківській області спецсуд, він навіть не має свого приміщення, він знаходиться при апеляційному суді. Там є колеги, маленькі, 2-3 чоловіка. Компетенцію районних судов, местных районных судов, рассмотрение таких дел не входит. Наразі основною версією вбивства родини Володимира Трофімова залишається викрадання його колекції. Валерій Завершинський підтверджує, що відчим володів однією з найбільших колекцій в СНД вартістю мільйонів у 10 доларів. Йдеться про монети часів Російської імперії. Гроші на колекцію суддя заробляв тим же колекціонуванням. Купував за вигідною ціною якісь монети, цікаві екземпляри залишав собі, а решту грамотно продавав або обмінював, розповідає пасинок. Однією з перших серйозних покупок була колекція харківського нумізмата Фаворова. За неї Трофімов віддав гроші від продажу бабусиного будинку в Донецькій області. Але самі колекціонери у приватних розмовах сумніваються, що навіть заради найкращої колекції злочинці б здійснили таке жорстоке та показове вбивство. І той факт, що єдиний, кому живцем відтяли голову, був син судді Сергій, не виключає, говорять джерела АТН в правоохоронних колах, що вбивства були здійснені за його провину. Свого часу, за даними АТН, він захоплювався специфічними ритуалами. В квартирі начебто було знайдено відеоносій зі зйомками відрізання овечих голів. А декілька років тому він входив до компанії, лідери якої були засуджені за так зване ритуальне вбивство. Цей злочин стався у 2008 році. На кладовищі було вбито 18-річного хлопця. Під час обшуку у квартирі обвинуваченої були знайдені окультні предмети. А самі свідки та підсудні спочатку говорили, що злочин стався під час проведення ритуалу. Син Трофімова Сергій, за даними джерела АТН, також проходив по тій справі, але був виключений з числа свідків. Інше джерело АТН підтверджило, що спочатку дійсно у справі проходило на одну людину більше, був ще хтось на прізвисько Архангел, і він начебто допомагав компанії організовувати зустріч. Але потім про нього в матеріалах справи не згадувалось. У прокуратурі поки версію про вподобання сина судді не коментують. По даному уголовному производству я би конкретно не хотів останавливатися на якихось більш детальних фактах, для того, щоб не нарушити тут порядок проведення оперативно-розшукових мероприятий, слідчих мероприятий, щоб це залишалося тайною слідства. Єдине, в чому запевняють у прокуратурі, що справа Трофімова перебуває на постійному контролі прокуратури. Тетяна Доцяк, Марина Ніколаєва, Андрій Радіч, агентство телевидения «Новості».